Ще ближче до Європи Україна та Євросоюз уклали угоду про спільний авіапростір. Це дасть змогу посилити конкуренцію між авіаперевізниками і знизити ціни на перельоти. Документ підписали на 23-му саміті України-ЄС. На місці, де проходить цей саміт, перебуває кореспондентка «5-го» Леся Головата. На зв'язку зі студією. Отже, Лесю, розкажи нам, коли угода про відкрите небо набуде чинності і які ще угоди сьогодні планують підписати? Катерина, відкрите небо між Україною та Європейським Союзом буде щойно ратифікує угоду про спільний авіаційний простір Верховна Рада України, а також Європейський парламент. Як повідомило нам керівництво ЄС, усі 27 країн Європейського Союзу уже на це погодилися. Це означає, що аеропорти, а також авіаперевізники зможуть без обмежень користуватися і європейським правом, а також використовувати усі ресурси та моделі безпеки, які є для пасажирів. Ця угода була дуже довгоочікуваною, адже ратифікована ще в 2013 році, але через внутрішні конфлікти серед європейських країн була лише сьогодні підписана. Що це означає? Прошу послухати. Ми досягли вагомого прогресу з часу 22-го саміту. Через 8 років нарешті підписано угоду про спільний авіаційний простір. Я вітаю Україну, вітаю президентів і всіх членів Європейського Союзу. Це високі стандарти безпеки польотів, нові можливості для громадян і бізнесу, більша кількість рейсів та ширша географія подорожей. Також українські та європейські високопосадовці поставили свої підписи під ще 2 угодами. Це «Горизонт Європи» і стосується академічного середовища України, яке зможе інтегруватися разом із європейським, та «Креативна Європа». І тут уже йдеться про митців, акторів, співаків, художників, які також зможуть без бар'єрів реалізовувати ті чи інші проєкти. Утім, сьогодні величезну увагу приділили обговорення питання енергетичної безпеки, адже ми знаємо, що Росія очікує на завершення сертифікації «Північного потоку-2». Це означає, що щороку понад 55 мільярдів кубометрів газу може йти в обхід України. Також Угорщина підписала угоду напряму із Росією про транзит газу в обхід української труби. То що із цим будуть робити європейські колеги? Сьогодні питали про це журналісти. І як повідомив нам президент Європейської Ради, вже на наступному тижні зберуться представники усіх країн Європи для того, щоб узгодити спільну стратегію, адже Україна для них є важливою транзитною країною. Вони наполягатимуть на тому, щоб так залишалося і надалі, але готові розглянути усі сценарії. Зокрема, вони чекають пропозиції від України, щоб використовувати газові сховища нашої держави для того, щоб зберігати газ. Детальніше прошу послухати. Комісія спільно з українськими експертами зараз вивчає різні сценарії, як забезпечити достатнє постачання для України. Ми також чесно працюємо з вами, працюємо з Україною для того, щоб збільшити спроможності постачання газу від країн-членів Європейського Союзу. Включаємо можливість роботу щодо реверсійних потоків газу від Словаччини. Ми також спільно вивчаємо можливості спільного зберігання газу. Керівництво Європейського Союзу залишилося задоволенням тим, як Україна втілює угоду про асоціацію, яка була підписана в 2014 році. Але на запитання, які ж перспективи членства України в ЄС, наразі відповіді не дали. Розмито говорять про те, що найважливіше – це реформи всередині України, зокрема, це судова, реформа Конституційного суду, а також антикорупційні. З іншого боку, це має бути економічна інтеграція, тут йдеться про зону вільної торгівлі і можливе оновлення умов, які є, а також політична асоціація, щоб Україна поступово та інтенсивно інтегрувалася до загальної системи Євросоюзу. Катерино. Дякую тобі, Лесю. Це Леся Головата, кореспондентка П'ятого каналу, розповідала нам про перші підсумки саміту Україна-ЄС.